Єдиний працюючий в місті фонтан, що на центральній площі, досить популярний у літню спеку, особливо серед малечі, що готова сидіти в воді годинами. Чи можна купатися в фонтані – питання неоднозначне. У Кодексі адміністративних правопорушень статті про заборону купатися в фонтані ви не знайдете, а значить і відповідальності не передбачено. Звичайно ж, адміністрація міста не має наміру виганяти малечу чи забороняти їй купатися, але побоювання за здоров'я дітей є. Все через можливість підхопити в результаті водних процедур ту чи іншу хворобу. Що я як лікар можу сказати, назвати вам 10 інфекцій, не менше 10 інфекцій, які можуть передаватися водою. Ну, по-перше, це дизентерія, черевний тиф, гепатит А, найпростіші і лептоспіроз, і орнітоз, і холера. Також передаються інфекції шкірні, тому що це можуть бути і найпростіші, це можуть бути гельмінтози, які ви тільки хочете, я можу вам назвати із десяток гельмінтозів, які можуть передаватися через воду. Один із найбільш актуальних – лямбліоз, який у нас розповсюджений. Тому ви розумієте, що допускаючи дітей до використання цієї води, ми маємо стільки інфекцій. Причому вони дуже схожі між собою при прояві. Вони проявляються просто як якісь недомагання спочатку, якийсь невиразний кашель, якийсь озноб, а потім виростають і до високих температур. І гарячка, і так далі. Ну, це вже будуть розпізнавати ці захворювання лікарі. Але я вам хочу застерегти вас, що вберігайте здоров'я своїх дітей. І не думайте, що це дуже добре купатися в цих помиях. Отож, звертаємося до мислячих батьків з проханням не допускати дітей до купання в фонтані. Адже це не басейн і в ньому не проводять регулярної дезінфекції. Зранку, коли все це гарненько осіло там знизу, на дні, діти ваші все це піднімають, ковтають цю воду. Ну, якщо ви, мами, можете бути спокійні, я як мама, і не можу про це говорити спокійно, тому що це дуже великі ризики. Будь ласка, зверніть увагу на це. Не використовуйте цей фонтан як басейн. Фонтан полюбляють голуби, що залишають після себе екскременти, бездомні коти й собаки, а безхатченки не лише миються в ньому, а й перуть свій одяг. Всі ці фактори несуть загрозу здоров'ю ваших дітей. А відповідальність беруть на себе лише батьки. Ми знаємо, що АРР опікується цим фонтаном і раз в 3 дні, вірніше, 3 чи на тиждень вони зупиняють дію фонтану, там миють його, приводять до певного нормального естетичного вигляду, але це не значить, що фонтан призначений для купання. І хочу також звернутися до влади, тому що влада повинна теж звернути увагу на це. Басейн повинен бути зовсім інший, і треба подумати над цим, як забезпечити відпочинок, і гарний, і якісний відпочинок для наших дітей, тому що фонтан – це тільки фонтан. Тож, купатися чи ні – вирішувати вам, бо саме ви є головним гарантом безпеки власних дітей.